Добрий вечір, в ефірі програма «Гаряча лінія», і сьогодні ми будемо говорити з нашими гостями. Це Олександра Нерес, член громадської організації «Асоціація учасників та інвалідів АТО», і Сергій Праскун, голова територіальної козацької громади міста Миколаєва. Доброго вечора, ми раді вітати вас в нашій студії. Пані Олександра, ну перше запитання, мабуть, до вас. Минулого тижня до Миколаєва приїхали діти з Луганської області. Ілля Шполянський, відома в Миколаєві людина, він широко анонсував цю подію, він на сторінках в соціальних мережах висвітлює, як ці діти відпочивають у Миколаївській області. А от, наскільки я знаю, ви, власне, це ваш напрямок, ви його ведете. Так. Так, от цікаво було дізнатись, власне, як ви започаткували таку роботу, що це за діти, які приїхали до Миколаївської області, і розкажіть, в минулому році вперше такий був заїзд, так. Діти інші були, але така проба пера була. І порівняти, мабуть, як в минулому році все вийшло і в цьому році. Хто допомагає за всім цим? Ну, така історія виходить, що ребята, коли служили в зоні АТО, они служили в районе Новоселовки, это Донецкая область, и это было в 2014 году, и там они познакомились с местными детьми. И вот у них образовались такие хорошие отношения, и они пообещали им, что когда они вернутся домой, то обязательно найдут возможность и время и привезут их на отдых в Николаев, чтобы пообщаться, чтобы они побывали в гостях и так далее. И вот они как пообещали, и Илья с ребятами, они все-таки это организовали в 2015 году. То есть они привезли в город Николаев 21 ребенка из поселка Новоселовка 2. И они тут организовали им такой замечательный тур, экскурсии по Николаеву. Они ходили в разные места, они проживали здесь. И был такой интересный тур. Было, конечно, немножко тяжело, потому что это было первый раз. Но, тем не менее, все прошло чудесно, замечательно. И решили таким образом как бы продлить эту программу. Я присоединилась к этой громадской организации осенью прошлого года. Я сама переселенка являюсь, я сама с Донецкой области, в связи вот со сложившимися обстоятельствами пришлось уехать из дому. И когда я услышала о таком замечательном проекте, мы думали, как его продолжить. И вот у нас родилась такая замечательная идея сделать проект под названием «Украина едина». Я как сама переселенка, для меня очень болезненный тот факт, что Украину ее делят, там, Запад, Восток, Центр, ну вот такая она поделенная вся. Я большой противник этого всего, и я хочу, чтобы Украина, она была едина. И в рамках этого проекта хочется этим деткам показать другую Украину, которая любит их, которая принимает, которая едина. Поэтому это одна из целей, почему мы занимаемся этим, чтобы дети увидели свою страну, которая их любит. Ну, вы, наверное, общались и с Ильей, и с другими ребятами, которые в прошлом году организовывали эту поездку. Вот впечатление этих детей, они понимают, что Украина, в общем-то, ну, единое государство, вот это вот искусственное деление. Ну, я понимаю, возраст детей, да, он может быть там... Вы знаете, ребенок – это как пластилин. Ты что в него вложишь, ты и вылепишь из него это. Я в это верю, я это знаю. И я думаю, что вот эти вот такие добрые, хорошие семена, которые мы в них вкладываем, мы стараемся это делать, ну, максимально, насколько возможно. Я люблю детей, ребята вокруг, которые тоже этим занимаются, ассоциации тоже любят. Я думаю, что показываем любовь и внимание, они понимают, что как бы что-то здесь не так с этим разделением, что все-таки Украина, она единая, и в Николаеве тоже это та же Украина, такая же, как и в станице Луганской, такая же, как и в Донецке или Донецкой области, Донецк сейчас оккупирован, да. Поэтому я думаю, что из нашего отношения хорошего, из вот этого доброго, что мы для них делаем, они могут это увидеть. Я... Ну, собственно, о впечатлениях детей делились они? Эта группа, я, к сожалению, не была свидетелем той поездки, меня еще не было, да, мы не работали, я позже присоединилась. Но то, что сейчас я вижу, эти детки, которые приехали, группа чудесная, дети замечательные. Если честно, я ожидала худшего, потому что, ну, они живут в месте, станица Луганская, но из 5000 домов 3,5 пострадали. И они, то есть это место, которое постоянно обстреливаемо. То есть эти дети живут в состоянии войны. Состояние постоянного стресса в том числе. Да, поэтому... И поэтому я ожидала хуже ситуацию. Но дети достаточно хорошие. Они
ну вот не видно вот так вот, ну, глядя на них, что вот они откуда-то оттуда. Такие молодцы, хорошие. Мы вывозили их, на прошлой неделе была поездка в Николаев, делали экскурсии. Я находилась, когда только они приехали, находилась с ним на территории этого оздоровительного комплекса, и я смотрела, наблюдала, общалась с ними. Замечательные дети, я рада, что они таковые. Но на той неделе присоединились уже к этому проекту и психологи, и я думаю, что они каким-то образом в игровой форме это, ну, выявят какие-то вот проблемы, нужды ребенка и постараются восполнить, что возможно сделать, ну, вот в данном контексте. Ну, собственно, откуда эти дети? Станица Луганская, да, правильно? Да, Станица Луганская. И сколько их, и что это за дети, какие это семьи? Это обычные семьи, которые живут на этой территории. Совершенно, ну, не было вот отбора по какому-то социальному статусу, да, просто дети. Не сильно маленькие, там всего несколько человек, 8, 9, 10 лет, остальные это подростки. И это дети, которые занимаются спортом, разными направлениями, разный профиль, но они занимаются спортом. Возможно, поэтому они такие, ну, живчики и достаточно такие стойкие детки. Их 27 человек. Вот эта группа уже первая, больше, чем в прошлом году. Да, да, первая группа приехала, 27 человек. Мы надеемся, что будет еще заезд в этом году и будет больше деток. Как вы разрабатывали программу их пребывания здесь, где они находятся, что они могут посмотреть, что они уже посмотрели, что они еще увидят? Значит, программа, наша цель была, когда мы затевали этот проект, представить Украину. И часть это экскурсии, то есть какой-то досуг для ребенка, какая-то развлекательная программа, тот же аквапарк, тот же зоопарк, это интересно ребенку, да. И в то же время мне хотелось, чтобы обязательно с детками поработали психологи, ну, такие, которые умеют работать с детьми подобного рода, имеют опыт. Мы искали таковых. Что, все-таки это действительно дети, которые живут в постоянной стрессовой, да, обстановке, да, конечно, внимание к ним должно быть чуть больше. Да, и, конечно же, что-то вложить хорошее о стране, то есть какое-то патриотическое воспитание. Элемент этого, он тоже присутствует. Вот в таком плане. И, ну, мы сейчас, ну, в стадии этого выполнения, да, то есть делаем поэтапно, идем в данном направлении, и я думаю, что у нас получается, и я думаю, что будет хороший результат. Очень хочу быть друзьями с этими детками, чтобы поддерживать отношения, чтобы это не было просто какой-то поездкой, и забыть потом об этих детях, чтобы были какие-то связи. Потом хочется еще подружить их с николаевскими школьниками. У нас есть продолжение, как бы, этого проекта. То есть какие-то телемосты организовать, вот что-то такое, чтобы они общались с Украиной. То есть не только летом? Нет, не только летом. А в течение всего, да, года? В рамках этого проекта вот мы делали сбор макулатуры для села Гранитного, для школы, для того, чтобы установить там компьютер. Класс. Это тоже рамки этого проекта «Украина едина». Вот сейчас мы покупаем, докупаем эти компьютеры, уже часть закупили еще, и мы поедем дарить эти компьютеры в это село Гранитное. Село Гранитное – это тоже такое же место, как и Станица Луганская, то есть оно постоянно обстреливаемо. То есть мы когда разговаривали об этом проекте, я предлагала, говорю, давайте возьмем вот именно вот такие точки, ну, которые недалеко от линии, а которые очень страдают. Вот идея была такова, чтобы именно этих деток взять, потому что они, ну, больше страдают, чем остальные. А как родители относятся к тому, что спокойно ли отпускают детей своих? Да, не было. Мы не слышали о том, чтобы что-то говорили там, ну вот нет, мы не пустим, или потому что там что-то кого-то где-то обидят. Такого не было. Все достаточно хорошо прошло. Ну, тем не менее, насколько я понимаю, да, это и финансовые вложения. Все-таки 27, да, человек нужно поселить, покормить, погулять, где они живут. Значит, собственно, какова программа их пребывания здесь? Значит, ситуация такая, что Станица Луганская, район Станично-Луганский, он проплатил отдых этим деткам. То есть в государственной программе есть заложенные деньги на отдых такого рода деток. И они проплатили им пребывание в самом оздоровительном заведении, то есть это проживание и питание. Мы взяли на себя... Это в Коблево. Это в Коблево, да. Мы взяли на себя поучаствовать в том, чтобы они приехали, то есть оплатить дорогу и организовать вот эти все их поездки.
и ну, развлекательные различные программы. То есть это та часть, которой занимаемся мы. Естественно, мы не можем оплатить сами все это. Естественно, очень много людей из Николаева помогают, ну, спонсоры, да? Кто-то что-то там оплатил дорогу, кто-то дал бензин, кто-то привез соки, кто-то разрешил посетить бесплатно зоопарк, кто-то принимает в аквапарке бесплатно. То есть мы организовали вот этот сам тур. И плюс, ну, психологи, вот это вот вся эта часть наша, то, что мы делаем. Хорошо, есть ли уже результаты работы с психологами, что они говорят? Насколько дети коммуникабельны, насколько они не зажаты в своем общении? Вот вы говорите, они живчики, да, но тем не менее, опять-таки вернемся к тому месту, где они живут. Это постоянный стресс, это жизнь в постоянном страхе. Ну, я вам отвечу. Может быть, здесь они расслабляются в какой-то степени, а там чуть по-другому? Ну, конечно, расслабляются. Конечно, ну, как говорят психологи, дети, как это ни странно звучит, но дети привыкают жить в такой атмосфере. Ситуация, я одно скажу, что ситуация не настолько плоха, как мы думали. И слава Богу, с детками. Вот вы говорите, что одно из направлений, да, это патриотическое воспитание. В да. плане патриотического воспитания, что, как вы прививаете им какие-то ценности? Вот я думаю, об этом Сергей лучше расскажет, да. Дивіться, то правильно сказав Олександр, що, по-перше, Україна єдина, так? По-друге, потрібно дітям давати якраз саме Україну, тому що вони приїхали куди? Вони приїхали в Україну, з того самого місця в Україні. І от ми повинні саме в цьому віці, да, 8, 9, 10, підлітковий вік, якраз і дати їм поняття, що Україна любить своїх дітей, да? Україною потрібно пишатися. Да, є якісь зараз суворі обставини, да, там, іде там війна. Там йдуть обстріли постійні. Але Україна – це держава, які чекають цих дітей, які мають надію, що ці діти залишаться жити в Україні. І для цього потрібно дати їм любов ту нашу, дати звичаї, традиції нашого народу. Потрібно привити їм те, що ці діти, вони потрібні тут. Вони повинні пишатися Україною, вони повинні знати, що у нас дуже багата історія, прошарок, чим можна пишатися. Да, от ми кажемо діти. А насамперед, це діти, це ну, потомки тих людей, які прожили тут багато століть та тисячоліть. Вони мають право жити на цих могилах предків, тому що це наша територія, вона єдина. Ми її захищали там, хлопці, і ми маємо дати право жити там дітям, нашим нащадкам, розумієте? І тут не суто військово-патріотично, розумієте, військово-патріотично дітям потрібно просто дати шану до своєї історії, дати своєї України. Не потрібно їх заставляти там носити зброю, але вони повинні знати, що наша традиція – це є захист своєї землі. Отут ми якраз і розмовляємо з дітьми, що ви славетні нащадники своїх славетних предків, розумієте, що ваш рід – це козацтво, у нас була козацька держава. Тому ми, от Олександр правильно каже, ми запрошуємо психологів. Але більшість нашої роботи з дітьми – це якраз є ігротехніка. От у нас є дуже гарна програма «Школа вихідного дня». Там ми в ігровій формі просто показуємо дуже багато тих навичок, які дитині знадобляються просто в житті. Да, от у нас приїжджає наше товариство сприяння обороні України Жовтневого району. В ігровій формі він просто показує, що таке безпека життєдіяльності руху, що таке там, коли з якою швидкістю рухається автомобіль, мопед, як потрібно тягнути в ігровій формі. Це сприймається легше. Сергій Гусіді, це наш козак і наш атошник, і учитель наш. Він працює, в школі, да, він цих дітей, ну, я ж кажу, це та людина, яка відчуває цих дітей постійно. Дивіться, Сергій Гусідів в ігровій формі розповідає правила техніки безпеки зі зброєю, поводження, що зараз працює в сучасному війську, що не працює, що можна дитині зараз дати. У нас дуже багато шаблонів, розумієте? У нас є державна програма «Сокіл Жура», там досі там іде строєва підготовка. Навіщо строєва підготовка дитині? Це було потрібно раніше, коли там, да, військові дії велись там колонами, там марширували. Зараз це все потрібно змінювати. Зараз інша? Це інакше. Зараз інакша війна.
зараз наше сприйняття, зараз все, але шаблони потрібно ламати вже нам, тим, хто там вже побував. Дивіться, я кажу, територіальна козацька громада міста Миколаїв. Звідки вона взялася? Ми починали як маленька козацька громада в Корабельному районі. Але зараз, після подій Майдану, після того, як почалася війна, до нас приєдналося дуже багато хлопців, які пішли захищати свою батьківщину, повернулися звідтіля. Оце ті справжні козаки, розумієте? І наша маленька громада розрослася вже до громади міста Миколаїв за рахунок того, що до нас прийшли хлопці майданівці, хлопці атовці. І ті хлопці, які дійсно розуміють, чому ми любимо цю Україну, не просто на словах, а тому що дань ми її дійсно любили, ми кинули свою родину. Це ті хлопці, у яких була певна мотивація. Так, тому що ну є, я так розумію, ну є ті, хто ну там мобілізація, так вони пішли. Мобілізація там свій строк там відбули, але у людей, якщо ми говоримо про патріотизм, то у людей має бути мотивація. Він базується, а патріотизм на чому базується? На знанні історії. На те, що ми пишаємося. Ми знаємо, що козацьке військо – це було найсучасніше, найславетніше військо, тому його винаймали більшість країн Західної Європи. Це факт, факт. Ми знаємо, що дуже багато сучасних військових винаходів – це за козацьку армію. Той самий перший підводний човен, як би ми там не сміялися. Та сама осада та взяття Дюнкерку за 3 дні, хоча там десятиліттями війна йшла, розумієте? Нам є чим пишатися. Нам потрібно просто це все дати дітям. Дати їм ту історію, яка дійсно була, а не ту, яку нам подавали там протягом тих 70 років, розумієте? У нас зараз ми проводимо з діточками лекції, да, підпілля ООН на Миколаївщині. Знову ж таки, ніхто ж про це не знає. Але ну, власне, так, це документація тільки зараз. Зараз. Починає. І воно потрібне. І діти вже зрозуміють, да, немає якогось там окремого Донбасу, Луганщини, там якоїсь Новоросії. Це була єдина Україна. І політично завжди рвали на шматки, але ми завжди були єдині. Якби ми це, ми завжди спілкувалися рідною українською мовою. І ми просто розповідаємо, граємо. Потихеньку ми даємо їм звичаї, даємо наші традиції, ми даємо наші свята. От дитині дуже цікаво, от, ну, дійсно наші свята. Да? Не просто там, як... суто українські? Да, є народний календар, є народні свята, є дуже багато... є традиції їх відзначати. Традиції? Як? Так, вони ж відрізняються? Так, дивіться, у нас дуже багато свят, які ми відзначаємо там, за народним календарем. Є дуже багато заходів, які ми проводимо там згідно народних традицій. Дуже багато у нас обрядової частини, тому що це цікаво. Потрібно відходити просто від цієї, ну, як то кажуть, шаровашин, да, тому що багато зараз, да, повдягали шаровари, величезні шапки, але, ну, насправді, що таке козацтво, да, це той, хто захищає Україну, це той, хто був воїном. Оце головне. І ми, хлопці, які розуміємо це, які повернулися, ми не кинули цих дітей. Ми знаємо, що найперша наша відповідальність – це якраз за наступне покоління. Це дуже важливо, що хлопці, які повернулися звідтіля, беруть на себе відповідальність за наступне покоління. Оце дуже головне. Головне, що хлопці, дуже багато, Сергій Гусідів – це приклад, наші хлопці. Зараз ще у нас люди, які допомагають там благодійному фонду дитячому просто електрику руками роблять, щось там перевозять, переносять. Ми включилися в це життя. Це доброта та довіра, так? Так, так, це Валентина Ткаченко. Зараз там допомагає наш побратим Сашко Буховський. А як ми познайомилися з Сашком Буховським? Тому що був захід. Давайте посадимо дерева. Посадили дерева на вулиці при кордоні колишня Чигирина. Познайомилися з цим гарним хлопцем. Якби ми не саджали разом ті дерева, я б не познайомився. Сашко, як тобі? Да, мене це цікавить. Сашко, ми робимо те. Розумієте, дуже багато людей кажуть, ми займаємося козацтвом. Ні. Козацтво – це тим, чим ми живемо. Це козацтво повинно займатися вихованням дітей, вивченням історії. У нас зараз вже, слава Богу, є 2 національних види спорту. Ми проводили і фестиваль національної бойової культури. А розкажіть, що це за спорт? Дивіться, у нас дуже багато школ з бойового паку. Це ті хлопці, які їздять на чемпіонати України, Європи. З бойового чого? Бойовий гопак. А, гопак. Так, так. Зараз у нас дуже гарні стосунки. У нас є в Миколаївській області Кривоозерська школа бойового паку. Є в Одесі школа бойового паку. Ми приїжджаємо до них заходи. А в Миколаєві є фахівці з цього? Якраз у нас є і на меті, щоб і в Миколаєві теж з'явилася школа з бойового паку. Ми повинні просто дати розуміння, що бойовий пак – це не просто танці в шароварах. Бойовий пак – це рукопаш, да? Де хлопці займаються боротьбою. І не просто, а це сучасний ММА.
Тому що хлопці з бойового бока борються проти панкратіону, самбо, джиу-джитсу, карате, тайквондо. Це а ви б самі зайнялись? Я ж кажу, це наші спортсмени. Ми до них возили діточок минулого року. Зараз ми теж плануємо завести до хлопців Кривого зараз ще, запросити інструкторів провести семінари тут. Ми будемо розвивати цю тему, тому що нам цікаво. І ось Олександр каже, да, діти як пластилін, якщо їм дати цього зараз, вони з цим будуть жити, вони з цим виростуть. Оце саме головне. Дати дітям Україну. І хай вони живуть в середовищі України. Не виховуються на тих фільмах, не виховуються на чужої культури, а виховуються нашою культурою. Нам є дійсно, що їм дати. Ну, як діти сприймають все це? Вже цікаво, зараз із розвитком сучасних технологій, здавалося б, діти там, ну, скоріше в комп'ютері будуть там час проводити, але ж ваші заходи мають бути такими яскравими, щоб дістати їх за комп'ютера і всі ці традиції передати. Дістаємо ми їх як? За рахунок адреналіну. Хоча у нас, адреналіну? Ну, так, цікаво. Дивіться, у нас самі наші перші вихованці, це у нас ось Андрій розказував таку гарну історію, да, наймолодша група бойового ПК поїхали на змагання. Що діти? Да, діти відібрали від комп'ютера. Що діточки, подивилися комп'ютер, подивилися, що там є якась кісточка Даркона. Вони зібралися ночі, пішли шукати кісточку Даркона. Це перед змаганнями. Тому що діти знають, що їм потрібно вигнати на змаганнях. Але не тільки відійшли від комп'ютера, розумієте? Дитина ночі шукає кісточку Даркона, щоб перемогти на змаганнях. Ми їх зацікавили, але потихеньку ми їх відриваємо з вітіля. Коли ми веземо дітей, ми якнайближче до природи. Да? Кривозерський район, Дубова роща, село Голоскове, берег. Річка, дуби, спортивні постійні змагання між собою, нічні ігри. Розумієте? І так ми це ж цілий там тиждень. Подалі від батьків, ще й вночі від батьків, ігри. Це без взагалі гаджетів, має... без електрики. І вони там, ну, це сучасні діти, які знають, що як вижити в природі, розумієте? Це дуже цікава тематика, я ж кажу, ми туди повезли перший раз дітей, повеземо друге, третє, я ж кажу. І ми не замикаємося собі, да, повернулися наші хлопці з вітіля, але ми не робимо це тільки для себе. Ми хочемо зробити це для Миколаївської області, ми хочемо зробити це для Донецька, для Луганська, для Одеської, для Київської. От чим цікаве козацтво, тому що це братерство. Де б я не поїхав, да, о, козак, чув, хто такий, звідтіля. Давай. Я знаю, що якщо там дійсно є козацтво, то я не залишусь ні голодним, мені дадуть їсти, пити, переночувати. І так само тут приїжджають сюди. Хлопці, розумієте? Це дуже просто. Просто жити за традицією, за звичаями, зустрічати таких самих відданих національній ідеї людей, і ну, нам дійсно лише живеться. У нас і кажуть, ти просто приїдь до мене, тебе буде все гаразд. І так мені хлопці кажуть з Київщини, з Сумщини, Західна Україна, Центральна Україна. Ти кажеш, просто приїдь, в тебе все буде гарно. Оце потрібно дати цим дітям. От чим ми цікаві, тому що ми вчимо, що можна бути відкритими, чесними, добрими, і ти зустрінеш таких людей на своєму шляху. Це правда. Скільки дітей ви сьогодні вже об'єднали, ну, назвемо так, відкрили ми свої організації, скільки дітей приєдналися і беруть участь у ваших заходах? Дивіться, ми коли запустили цей проект «Школа вихідного дня», там одна із напрямків, окрім сучасної військової підготовки, є козацьке виховання. І от ми вже на території трьох районів провели цю школу. Це близько тисячі дітей. Це ті діти, які казали, о, та приїжджайте до нас жити. Це ті діти, які забули, що їх шкільний автобус відходить о 3-й годині, які залишаються далі, їх вже тягнуть за руки, вони, ні, ми хочемо цього ще. Це ті діти, які забули про ту булочку недоїдену, вона там лежить, ми з дітьми там займаємося 3 години, та булочка лежить, він забувся, все, розумієте? Ми бачимо ті телефони, які теж просто лежать, діти забуваються за телефони, розумієте? Ігротехніка. Звичай, традиції, право, історія. Це дуже цікаво зараз, розумієте? Дати їм заміну. Не просто відірвати, а замінити. Достойну заміну дати. Це те, що ми вміємо, маємо, те, що ми готові ділитися. Для всіх дітей. Миколаївська, Одеська, Київська, Сумська, Луганська, Донецька. Це все діти України. Ми українці. Ми єдині. Добре, у нас не так багато часу залишилось. Останнє запитання, мабуть, Олександре, до вас. Зараз ці діти ще в Миколаївській області, так. Які заходи ще відбуватимуться, де, що вони зможуть подивитися? І, власне, ви говорили про те, що сподіваєтесь, що інша група дітей теж приїде до Миколаєва. Коли це має статися і, ну, які перспективи?
У дітей ще залишилося немало мероприятий, вони 21 день всього відпочивають, тому ще їх чекає поїздка, велика поїздка в Одесу, і там буде, це буде вже друга їх поїздка. В минулий раз це був кінотеатр, і це була Одеська кіностудія, була дуже цікава екскурсія для них. И, конечно же, кормили там деток. Вот. И следующая экскурсия будет Одессы, просто по Одессе экскурсия. Будет дельфинарий обязательно. Ну и, конечно же, мы детей покормим. Такой доброй, хорошей традицией стало, то, что дети хотят кушать. Вот. И, кроме этого, их еще ожидает дельфинарий, это в Коблево. Ой, не дельфинарий, прошу прощения, аквапарк. Да, это тоже развлечение. Интересно было такое, мы когда встречали деток, когда они только приехали на ЖД вокзале в Одессе, и так получилось, что нам пришлось некоторое время ожидать автобус, но мы знали, что он немножко позже будет, чем запланировано. И мы решили повезти детей в Макдональдс. И это, ну, это дети с небольшого села, поселка, да. И для них, конечно, это целое событие. И даже были детки, которые ни разу до этого в Макдональдсе не были. То есть для них вот эти вот впечатления, я думаю, что им останутся вот такие вот какие-то капли интересные. То, что для нас может быть обычно, для них это интересные воспоминания. Ну що ж, на жаль, ми вимушені прощатися. Я сподіваюся, що наступна група таки приїде до Миколаєва і враження будуть не менш яскравими. Я дякую вам за те, що завітали до студії, дякую за цікаву розмову. Ну, я сподіваюся, ми ще зустрінемось в студії. На все добре вам. Так, дякую. Всього доброго.